Інструктаж, розминка, підготовка до плавання в басейні для малюків. Так починається тренування з плавання для початківців. Інструктор, майстер спорту з веслування Микола Кушта каже, головне, щоб діти почувалися в воді безпечно і зрозуміли, вони під наглядом дорослих. Треба їх навчити не боятися води, щоб вода їх тримала, бути розслабленими, щоб вони отримали цього задоволення від самого заняття. Це в першу чергу. Бо якщо дитина чи дорослий, який не вміє плавати, в нього є якийсь страх, ми маємо його перебороти. Із 16 дітей плавати вміють кілька хлопчиків. Олег каже, вчиться плавати. Я приїжджав сюди і плавав. Артем каже, навчився триматися на воді, коли був із іншими вихованцями школи на морі. Трохи собі то. Плавати, да, це не тільки корисно, а бувають в житті ситуації, коли оцей навик він може врятувати саме життя і здоров'я. Ми будемо продовжувати їх запрошувати, тобто на постійній основі вони будуть до нас приходити. Вихователька дитячого будинку Мирослава Романюк каже, сьогодні в дітей друге заняття з плавання. Кожний табір, кожна поїздка кудись – це дуже велика радість. Тому, коли вони дізналися, що ми прямуємо в басейн, вони були дуже раді, а особливо ті, хто вже був. Ми намагаємось так, щоб розбавляти дітей, щоб нікому не було образливо. Безкоштовні заняття в басейні організовують для дітей дитячого будинку працівники спортивно-культурного центру Плоскирів. Ці дітки, вони особливі в тому плані, що вони потребують більше уваги і більше любові. Так? Якщо діти, які виховуються в сім'ї, про їх виховання і навіть про їх спортивний розвиток дбають батьки, то в даному випадку так, ми вирішили виступити в ролі таких меценатів. За одне чи два заняття, розповідає інструктор Микола Кушта, діти не навчаться плавати, та занять за 6 зможуть навчитися. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.